Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп від Євросолідарності Микола Княжицький заявив, що Майдан не лякають тільки авторитарні лідери. Таким чином він прокоментував попередження президента Зеленського про спроби дестабілізації ситуації в Україні через масові протести, які будуть керовані з Кремля. Мало того, нардеп порівняв теперішнього президента України, який у найважчий для країни час за всю історію незалежності відстоює націнтереси України, зі зрадником та втікачем Януковичем, який втік з України за найменшої небезпеки, прихопивши з собою фуру готівки. Чому ж Зеленський каже, що росіяни готують Майдан 3? І чому він цього боїться? Думаю, він робить дуже велику помилку, бо хто боїться майданів і хто лякає майданами? Тільки авторитарні лідери. Останній раз так робив Віктор Янукович, який весь час після свого обрання марив, що от-от з'явиться Майдан, заявив Княжицький. На думку нардепа, росіяни просто не можуть влаштувати в Україні Майдан, а українці самі вийдуть на вулиці, коли відчують загрозу незалежності, далі продовжуючи пластинку про автократа Зеленського. Проте найбільшу небезпеку незалежності нашої держави зараз становить не президент, а російський диктатор Путін і його посіпаки всередині української влади, які хочуть живитися Україною, наче стерв'ятники. Порохоботи уже зробили свій вклад в роздмухування вигаданого конфлікту головкома Залужного та президента. Складно оцінити ту шкоду, яку наніс подібний інфовкид Україні як всередині, так і на Заході. Проте навіть запевняння самого Зеленського та Залужного в тому, що вони стоять пліч-о-пліч на захисті інтересів України, не переконали соратників Порошенка зупинитися. Зрештою, нардеп Княжицький робить цікавий висновок. Майдан – це наша українська природа, вважає він. Представникам політикуму старої формації все ж чесниться революція, яка знову винесе їх на пік влади, не розуміючи того, що українці все ж вчаться на помилках. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.